Всім бажаю здоров'я, радий був тут і хочу всім вам подякувати, тому що ви всі справжні герої. Ми пам'ятаємо перші дні вторгнення Російської Федерації саме на цю землю. Пам'ятаємо, як кожен захисник, кожен патріот надсилав нам і дані, хто знаходиться, де знаходиться, координати. І наші військові разом з територіальною обороною, з всіми мешканцями допомагали в боротьбі проти ворогу. Дійсно, у нас з'явились нові герої, місцеві герої, які палили бензовози на цьому місці, які палили танки, які руйнували дороги, мости тощо. І все це, я впевнений, кожен вклав свою лепту в те, що ворог не пішов далі на Полтаву, на Полтавщину, далі в глибину країни. Це ви самі, ви герої, дуже вам вдячні.